6 лютого 1958 року створено Спілку кінематографістів України. Окрім популяризації кращих екранних творів українського і світового мистецтва, спілка також організовує творчі зустрічі, концерти, кінопрем'єри та фестивалі. Сьогодні до спілки входять майже 1500 професійних творчих працівників. У 1968 році в Миколаєві на заводі імені 61 комунара спущений на воду великий протичовновий корабль «Сміливий» водотонажністю майже 5 тисяч тонн. На його борту артилерійське, ударно-ракетне, зенітне озброєння та інше, 5 торпед і гвинтокрил, екіпаж корабля 30 офіцерів, 289 старшин і матросів. Великі протичовнові кораблі проєкту 61 в історії світового кораблебудування по праву вважаються етапними. Цей корабель принципово відрізнявся від раніше побудованих двома особливостями – наявністю двох зенітно-ракетних комплексів і застосуванням сережимної газотурбінної установки в якості силової. За мелодійний свист газових турбін кораблі влучно охрестили співучими фрегатами. У 1988 році корабель був переданий ВМС Польщі.